До нашого ефіру долучилася Олена Усова, вона фігуристка та хокеїстка. То було у минулому, я так розумію. А зараз ви займаєтеся тим, що тренуєте людей, а також танцями. Як так слухай, купа людей? Якщо людина талановита, то вона талановита у всьому. Сьогодні ми вирішили поговорити про зимові жіночі види спорту. Олена, розкажіть, як ви така тендітна, красива, як то було у минулому, що ви вирішили займатися таким серйозним, мені здається, чоловічим видом спорту, як хокей. Тож травми. Ну, спасибо большое за комплімент, звісно, спустя так 30 років. Выглядеть. Так, но в принципе, как вы знаете, мы уже по предварительной беседе, что в принципе я являюсь фигуристкой все-таки. Вот. И начинала я здесь, в Северодонецке, в 75-м году, когда был шаленый набір дітей до катку. Ось я потрапила туди. И на протяжении 14 лет я тренировалась именно в Северодонецкой школе, очень сильно, прекрасной школе фигурного катания. В принципе, мне очень жаль, что на сегодняшний день мы пытаемся возродить это все. У нас люди-активисты есть, которые над этим борются на протяжении уже очень многих лет. И уже добились кое-чего. Они уже забрали ледовые и стали у руля наши доблестные хоккеисты. Вот. За что им очень большое спасибо. Вот. И, в принципе, в дальнейшем, попавшая уже в сборную Украины, раньше это была Северодонецк, это не было как Украина целостная, незалежна, это был еще Радянский Союз. Вот. И тому змагатися на подиуме ледовом катке со странами, с республиками на то время 15 было очень сложно. Поэтому, естественно, что всегда вы знаете, что бывшие советские спортсмены, они являются до сегодняшнего самыми сильными людьми в мире вот, в плане и тренерства, и катания, то есть багаж колоссальнейший. Вот. И, в принципе, впоследствии, защищая Северодонецк, Луганскую область в свое время, постепенно переехавший в Киев, уже в университет спортивный, там мне предложили попасть, скажем так, в сборную национальную Украины по женскому хоккею на льду шайба. Это была первая сборная, первая как бы, возможность выразить женщин на льду с клюшкой, с шайбой. Кирило запереживав трошечки. Ну просто уявіть, от ти фігуристка, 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 потім хокей. Знаєте, це було дуже смішно ізначально, тому що фігуристи, вони з хокеїстами все время как бы очень любят друг друга, но всегда немножко соперничали, как кошка с собакой, скажем так. И когда приходишь к любящему хоккеисту, они тебе рассказывают, что ты станешь на лед, естественно, глаза квадратные, никогда. А як вот. Змінити таку, ну, ми бачимо фігуристки, вони красиві, вони завжди сукенки такі яскраві, і тут треба ось вдягати шолом на голову, все, зачіску вже робити не можна. Есть такое понятие, родина сказала надо. Вот, на это сейчас, мабуть, так оно и склалось, еще около до тебя. И долго собирала эту команду першу? Ну, скажем так, она формировалась на протяжении года полутора, потому что, естественно, что профессиональных девушек-хоккеисток не было. Вот, и набирали с людей, которые прекрасно стоят на льду. Ну, первых, кто попал под раздачу, естественно, мы фигуристы, которые уже не выступают, скажем, на уровне мировых турниров, потому что их остается единицы. Вот у нас 15 человек, одна единственная на то время Горбенко поехала на Олимпийские игры. Вот, естественно, что некоторые уходят в шоу-балет на льду, некоторые продолжают, но тогда еще не было сильно развито коммерческие такие вот змагания. Мы еще, как бы, еще была закрытая такая зона, не успевали за всем этим моментом. Естественно, что многие уехали, как Петренко, Дмитренко, кто в Израиль, кто в Америку. У нас, например, наши фигуристы севертонецкие, есть тоже девочки, которые на сегодняшний день работают в Англии и работают в Америке. Фигуристки, которые уехали в свое время с шоу-балетом на льду, и там остались, в принципе. Но кто не уехал, остался на Украине, предложили попробовать себя как хоккеистка. Первым были фигуристы, конькобежцы, вот, но сложнее конькобежцам было. Вот, они не умели ходом назад ездить. Ну, а фигуристы были просто звезды. Все, что нужно было на них надеть, это эту форму заставить. Вот 15 килограмм после тендитного платья, которое, естественно, весит 300 грамм. Вот, без камней. Вот, ну, в принципе, так оно получилось, потому что закалка осталась все равно спортивной. Есть, как бы, знаете,
азарт. Не хочешь, а когда становишься на лед, есть понятие у спортсменов выиграть. Нравится тебе, не нравится, вот я все равно выиграю, даже если мне не нравится. Но впоследствии это все переросло в определенную работу, спорт. В сборной Украины национальной я пробыла 4 года. Вот. И, в принципе, в дальнейшем мы отыграли на нескольких чемпионатах Европы, международных играх, где Украина показала себя неплохо. И у нас формировалось из нескольких команд. Это был Харьков, в основном Киев, и такие как люди, как бы вроде киевлянка, не киевлянка, приехавшая фигуристка, заехавшая, были из Одессы девочки, которые из Донецка. Сейчас у нас Бондарчук, она работает в Швейцарии, причем тоже была... Все именитые уже зараз. Ну, мабуть, так. Ось. И, в принципе, и так по стечению обстоятельств, что когда уже начали выезжать на крупные соревнования, я стала первым капитаном первой сборной Украины по женскому хоккею на льду с шайбой. А не було самим такого, Третьяком в то время стояла на... Перше ваше тренування, от коли тільки зібрали команду, не було такого, що тренер кричав: «Боже, кого я набрав? Це ж дівчата, вони не знають, як це тримати». Ні, він знав, кого набрав. Особливо строптивих фігуристок, там не можна було кричати особо на нас. Ми могли розвернутися, вже красиво уїхати, навіть в формі. Тренера. А? То ви виховували тренера, не він вас? Ну, іноді було і так, тому що бо у нас как бы, чоловіки, тренера по хоккею, у нас був і тренер, який тренував майстрів з Харкова, дуже іменитий тренер. Ось, але коли така зборна, у нас ще була дівчата з хокею на траві, які майже не стояли на коньках, і вони робили дуже цікаві паси. Володіли клюшкою великолепно. Ми їх розставляли по зонам. Фігуристка летить, а паси роздають, і фігуристка в кінці забиває. Це були перші етапи. Потім, поки нас навчили правильно піднімати очі, тримати все. А ну, катались, звісно, фігуристи великолепно на льду. З одної ноги навіть хокеїсти на мені забивають зараз голи. І успівати ще на трибуни посмотрети. Ну, треба ж на публіку поработати. Це дійсно це дуже вражаюче. Я не уявляю, як жінка може все це вдягнути. Я сама не знаю, як це. Як це, та, як воно так сталося? Слухайте, ну, така важка форма, суперники, які також сильні, травми. Ну, це дуже небезпечно. Чи були травми? До речі. Звісно, було навіть в нокауті була на льоду у Латвії. А, тобто були такі дівчата, які... Ну, є, у чоловічому хокеї є вишибали, їх називають. Просто вийшов... Ви забували. Знаєте, та ні, ні. Такого, у дівчат теж там є, але, як ви бачите, шлем, реліквія 30-літня. Дівчата тільки мали з маскою працювати, лангетка і бажано з капою. Це є принцип навіть на сьогоднішніх мирових турнірах. Але вишибали теж є, заборонена гра силова. Ну, жінки, ви ж знаєте, вони мстиві дуже. І коли не бачать, може, якщо чоловіки вони деруться на льоду, це відкрито, навіть знімають, то дівчата це роблять трішечки по-другому. Це страшніше. О, Боже! Зараз дивилися на те закулісся. Завелося на іншу сторону. Ні, у мене були дуже гарні вчителі. Це наші хокеїсти, які ми теж постояли на льду. От, вони теж казали, що я страшна, але маленька. Ну, збити вони прибити, звісно, не могли. Зразу ощело побити все на мене. Та, мені здається, просто жіночі розбірки вони проходили не на льоду, а потім. А ти знаєш, жіночі розбірки хоч на льоду, хоч ні, вони страшніші, ніж чоловічі. Це навіть просто фігуристи, мабуть, більш закалені в цьому плані, тому що ми жінський від спорту, і ми боротьбу за кулісся, как балерины, наверное, проходим тоже. Вот. И, в принципе, единственное, что вы не найдете, что хоккей – это часть просто моей жизни, был этап какой-то. Но я на сегодняшний день… Бурхливый достатньо этап. Я так розумію, після захотілося якогось спокою, все ж таки. Та ні, все ж таки залишилась тренером фігурного катання. Жду, льодовий запрацює, підемо діток. Будемо також з нетерпінням очікувати, бо дійсно хотілося, щоб льодовий у Сєвєродонецьку запрацював, і, можливо, ми відродимо тут той клас, який був колись із фігурного катання. Бо тоді реально було чим похвалитися, і от, можна сказати, що у нас сказати, не єдине, тут багато є фігуристок, які тренувалися у нас, і вони зараз працюють в різних сферах. Мабуть, теж тут з вами поряд в Далі. У нас теж є фігуристка. Ну, правда, вона залишилася педагогом економічним. А я далі пішла до спорту і продовжую. До речі, розкажіть нам, чим ви зараз займаєтеся?
Ну, коли я повернулася з бурхливого хокею, Ось я ще якби працювала, пробувала в різноманітних сферах, але по приїзду сюди з Києва якийсь термін це 6 років. Я працювала на одному з каналів Сєвєродонецька по фітнес-програмам. Я зараз, мабуть, багато людей пам'ятають віку такого, що була така Олена Сікачова. От фітнес-клас вела. Колега. Так, да. І це було протягом 6 років. Так. І потім я продовжувала тренувати на льоду, але вже фігуристів, тренерів на той час потихеньку відсували від праці. Тому я перейшла більше роботу вже в фітнес-сферу. З різноманітними клубами Сєвєродонецька працювала, Києва. В Києві працювала в клубах крупних. На сьогоднішній день це якось продовжується, фітнес-тренування людей. Але ще так, ось дівчата мої гарні. Але зараз Олена Усова, знаєте, взяла на Луганщині тут саме за ось цими маленькими танцівницями. Вони вже не маленькі, вони вже зараз цей сюжет був за. Це було рік тому. Рік тому, да. На сьогоднішній день вони підросли і стали набагато сильнішими. Це студія спортивного танцю «Магма» моя. Це мій проєкт, як, скажімо так, я їх називаю фігуристи без коньків. Тренер повинен реалізовуватися, і якщо я не можу на льоду створити фігуристів, я сказала тоді спорткомітету, що у мене будуть діти, які виграють Україну не на льоду. На сьогоднішній день підтверджують свої звання ці діти. Це виступ у Болгарії у нас. Там у нас був судді дуже цікава людина, як Влада Яма, от, який зацінив наш колектив. І, в принципі, я дуже пишаюсь, бо це не єдина людина, яка цінить цей труд і бажає. Зараз у мене випускників дуже багато, мені випускників, а з ким я працюю, дітей до від 80 до 90. Це різноманітні студії спортивного танцю, від маленьких до цих цікавих великих дівчат. Це дуже цікавий проєкт. Зараз ми дуже готуємося багато до змагань. Останні ми були у Чернівцях. І знаєте, цікава річ, що ми приїхали в Чернівці, і там тільки, скажімо, західні області присутні були з Луганською, Харківською, Київською, і щодо середини України, мабуть, ще більше, не було ні один представник. От ми були єдині. Сєвєродонецьк, Луганська область, і мені дуже було цікаво і приємно слухати Сєвєродонецьк Луганської області, Сєвєродонецьк Луганської. І ми зайняли перші місця, ми виграли цей конкурс, крім гран-при там були сильніший колектив. От, і ми дуже пишаємося, що ми могли захистити Луганську область, Сєвєродонецьк, і люди почули в очередний раз, що ми є, і ми сильні. От, і тут багато, і тут ми вже на слуху, студія спортивного танцю «Магма», і, в принципі, коли ми приїжджаємо на змагання, це вже, це залишається, я вже не як хореограф, тому що все одно я залишаюсь тренером. І у мене є така цікава річ, що я готую дітей виграти, як тренер, скоріше. Так, ми там або приобщення дітей к творчості, все тобто понятно. А участь, а не перемога, це не про вас. Головне – перемога. Ні, участь обов'язкова, але перемогти потрібно. Але перемогти потрібно. І це правильно. Yeah. Дякую вам за вашу щоденну працю, за ваших діток. І чекаємо вже діток у нашій студії, аби подивитися на цих маленьких панянок, які фігуристки без ковзанів. Дякуємо, що були сьогодні. Ми познайомилися, дійсно, я, чесно, не знала до мого сору, мою справжню легенду, першим капітаном жіночої збірної з хокею. Це просто неймовірно. Дякую, Олена, що ви були сьогодні. Дякую. Принесли реліквію, до якої ми маємо можливість доторкнутися. Шановні, можете одягти, я вам допоможу. О, дуже дякую, я спробую обов'язково це зробити. Зараз фото буду робити. Зараз буду робити фото, і я вдягну, теж відчую себе хокеїсткою. Ти диви, може я розпочну бути злою. І я тебе розпочну. Сиди отут. Дякую, Олена Усова була в нашій студії.